Екологічне лихо на Житомирщині. В річці Тетерів масово гине риба. Місцеві мешканці скаржаться на страшний сморід та погане самопочуття. Люди підозрюють у всьому місцевий завод Морозова. Там натомість звинувачення заперечують. Ситуація розбиралася Поліна Спасенко. Вот третій раз, четвертий, п'ятий. Рибалки показують, на що перетворилася ріка Тетерів. Вони першими забили на сполох кілька днів тому. Прийшовши з вудками на берег, не повірили очам. Ну, це була страшна картина. Ми заїхали з тої сторони, через Станішовку. Там весь берег, вся річка була усіяна дохлою рибою. Щука, судаки, карась, купа мальків. Далі риби ще більше. Частина з неї вже встигла потонути, а іншу частину, кажуть рибалки, місцеві збирають на корм курам. Куди не кинь оком, усюди розбухла риба. А от чого камера не передає страшенного смороду, що стоїть над водою. Вітерок оттуда, а воно тіче отут. І дихати немає чим. Кози навіть не паслися, вонь. Від чого загинула риба, з'ясовують експерти рибоохоронного патруля та обласної екоінспекції. Наразі дослідження ще не закінчені, та перші результати вже є. На сьогоднішній день відомо, що перевищення є аміаку. Остаточний висновок фахівці обіцяють оприлюднити за кілька днів, а поки що підраховують можливі збитки. Приблизно збитки сягнуть десь 380 тисяч гривень. А якщо буде встановлено якийсь порушник, всі матеріали будуть направлятися в правоохоронні органи і будемо запускати механізм для того, щоб ці збитки стягнути. Тим часом рибалки взялися до власного розслідування. Прийшли до цих труб. Одна труба йде на територію заводу, друга йде на очисні споруди міські. На місцевому заводі стверджують, до загибелі риби не причетні. Аміак тут справді є, та потрапити у воду, переконують, він не міг. Це неможливо, тому що це все фіксується в МЧС. А МЧС – це вже є аварійні бригади, які тільки маліша концентрація аміаку, вони вже тут біля нас. Труба, що тягнеться з підприємства до річки, водостік для дощової води, пояснюють на заводі. У технічної – інший шлях. У нас каналізація центральна, ми працюємо з водоканалом. У нас договір підписаний з водоканалом, і прямих стоків у нас в річку немає. На Житомирському водоканалі свої пояснення. Мовляв, днями у місті прорвало каналізаційний колектор. Те, що саме це стало причиною загибелі риби, в КП визнавати не поспішають. Проводять власну експертизу. Аварія була локалізована, але настільки великий знос цього трубопроводу, що він почав надалі обрушуватись. І ця локалізація ні до чого не привела. І зараз є тільки один вихід – це санація цього трубопроводу. Тобто ми могли б його розкопати, ми могли б його, скажімо так, ну, пустити стоки по лотку, але ми не можемо цього зробити, тому що хтось незаконно побудував там своє житло. Тим часом житомирські рибалки запевняють, будь-що добиватимуться правди. Готові і пікет влаштувати, і трасу перекрити. Вони ж, бо останні 5 років власним коштом купували тонни мальків для зариблення. Та річ, кажуть, не лише у цьому. Ми вже не говоримо за рибу, яку от рибаки закупають і запускають за свої гроші, кровні збирають. От ми говоримо, що ця вода вся йде туди вниз, і там йде водозабор, і там на райони вже. Она идет как питьевая эта вода, вы понимаете, она попадает в колодцы, после чего у нас берется рак и все остальное. На місцеві експертизи активісти не надто сподіваються. Нашій знімальній групі вони передали проби води, які ми віддамо до незалежної лабораторії. Про результати повідомимо, щойно вони будуть готові. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.